Ісконно руський, російськомовний, розбудований Сталіним та Радянським Союзом. Таким зазвичай представляє Донбас російська пропаганда. І цим росіяни намагаються виправдати та пояснити 10 років війни проти України. Вбивства українців і знищення українських міст вони називають війною за історичну справедливість. Але і в Україні досі багато стереотипів щодо свого регіону. Серед багатьох українців поширені уявлення про Донеччину та Луганщину як про край шахт, териконів і сепаратистів. З 90-х і нульових років найперші асоціації – це батьківщина проросійського Януковича та страйки збіднілих шахтарів. Але якою є справжня історія Донеччини та Луганщини? Чому Росія почала заявляти свої права на ці землі та називати їх ісконно руськими? Хто першим прийшов на ці території і хто по праву може називати їх своїми? Наша історія, друзі, починається зі Швеції, а це за майже 3000 кілометрів від Донбасу. Я прилетів сюди, щоб потрапити до державного архіву цієї країни, а точніше до його підрозділу, до військового архіву. Ось ця будівля. Це насправді просто унікальне місце, тому що тут зберігається понад 1 мільйон різних історичних мап. І значна частина з них стосується якраз історії України. Але в чому проблема? Що ці документи майже не досліджені нашими українськими науковцями. Але зараз ми зустрінемось з дуже цікавою людиною Мариною Тратнер. Вона українка, юристка, але вже дуже багато років живе тут, у Швеції, і вивчає маловідомі факти з історії України якраз у цьому архіві. У тому числі вона досліджує і справжню історію Донбасу. Привіт, Марина. Привіт, Аким. Ти взагалі юристка, але займаєшся дослідженням архівів тут, у Швеції. Видала цілу книгу. Ну і взагалі зробила, мені здається, те, чого не вдавалося зробити багатьом нашим історикам. І в мене якраз тут питання. Чому саме Швеція? І взагалі, чому у Швеції так багато документів про Україну? Справа в тому, що Швеція і наша Русь, вони підтримували родинні зв'язки ще з часів Ярослава Мудрого. Угу. Інгієрда була шведською принцесою, яка одружилася з Ярославом Мудрим. У них було багато дітей, багато зв'язків. І з тих часів підтримувалися постійні союзи і контакти між нашими країнами. Угу. А крім того, у 17 столітті сталася подія, що увійшла в історію як шведський потоп. У 1655 році шведська армія разом із союзниками вторглась на територію Речі Посполитої і дуже швидко окупувала її. Зокрема, і українські землі, які на той час перебували під владою Польщі. Саме під час цієї війни шведи вивезли цінні історичні документи, які досі зберігаються в місцевих архівах. В Держархіві Швеції взагалі зберігається 750 кілометрів книжкових поличок. 750 кілометрів. Є різні відділення, є різні розділи, які пов'язані з історією України. І коли я почала це досліджувати, я почала досліджувати це через те, що мені було цікаво дізнатися історію моєї шведської родини. Так сталося, що вона перейшла в дослідження історії України, тому що я почала ідентифікувати документи, які були пов'язані з нашою історією, але були невідомі в Україні. Саме тут, у Швеції, зберігається унікальний історичний артефакт. Перша в історії мапа присвячена, власне, Україні, і на якій вказана саме така назва нашої країни. Її разом з іншими цінними мапами зберігають в особливих умовах при постійній температурі плюс 17 градусів та ніколи не виносять зі сховища. Але вперше за багато років архівісти роблять виняток і дають нам унікальну можливість попрацювати одразу з 2 картами України – 1639 та 1648 років. Обидві створив француз, картограф Гійом Левасер де Боплан.
Він служив на службі у польського короля Сигізмунда III 18 років. Він їздив і створював дуже детальні описи території. Він бачив все це на свої власні очі. Він був першою людиною, яка створила карти з назвою Україна. Україна як політична і географічна одиниця, окрема країна, а не просто окраїна якоїсь Московії, як нам намагалися нав'язати пропагандисти. Та була географіка українська. Та була географіка українська. Як це перекладається? Українська географічна карта. Це дуже важлива карта, тому що вона демонструє майже сучасні кордони України. За сучасними стандартами ця мапа перевернута до гори Дригом. Крим тут розташовано на півночі, а Київ – на півдні. А це ще одна мапа України Дебоплана. Її він створив через 9 літ у 1648 році. Вона кольорова і більш деталізована. Це оригінал. Це оригінал. Просто неймовірно. Друзі, я не знаю, ті, хто цікавляться історією, карта Боплана – це взагалі, я думаю, що її всі бачили на картинках, в підручниках з історії. Це, такий артефакт, де вже написано, що козацька країна – Україна. Тут замальовані козаки, замальовані наші території. І коли дивишся на оригінал, просто аж мурахи починають по шкірі. Що цікаво, друзі, дивіться, що ця карта середини 17 століття, але подивіться на контури. Насправді це ж, по факту, сучасні контури України. Вже тоді майже не змінилися. Майже не змінилися всередині 17 століття. Так. Давай подивимось на схід уважніше. Що тут можна роздивитися? От які території входили в те, що Боплан називав Україною? От дивись, Лока Десерта, Дикий степ – це все територія України. А далі починається вже Азія. Тобто Московія, вона вважалася Азією. А по Україні приходили кордони Європи. От Полтава, Нові Санжари. По факту кордони ще трошки східніше від Полтави. Так. І вниз. І далі вже починається, а ось цим... Дике поле наше. Бач, навіть нашою мовою. Дике поле. Дике поле. На обох мапах землі, де зараз Донбас, Боплан називає Диким полем. Він замальовує це місце як безлюдний степ, без жодного поселення. За османськими і кримськими джерелами це не зовсім так. На той час на цих теренах були кочові племена, здебільшого ногайці та калмики. Від початку терени сучасної Донеччини і Луганщини були нічиїми. Вони були частиною того степового обширу, який називався Диким полем. І ця поетична назва відображала суть, тому що цей простір не контролювали держави, які знаходилися поруч. Київські князі, Велике князівство Литовське, потім Річ Посполита. Вони були зайняті або внутрішніми своїми проблемами, або занадто слабкі, щоб встановити контроль над цим широким степом. Але якщо ці землі були нічийними, чому Боплан зобразив дике поле на мапі України? Це було випадковістю, чи він мав підстави вважати ці землі українськими? Більшість документів про початок заселення територій майбутнього Донбасу зараз зберігаються в російських архівах. Мабуть, попрацювати з ними в мене не буде можливості. Але мені вдається розшукати унікальну людину. Майже 30 років тому Ігор Гулько почав досліджувати свій родовід. Результати його пошуків вражають. Він зміг встановити своїх предків аж до часів Богдана Хмельницького. Але найголовніше, що його знахідки дають нам багато для розуміння історії Донбасу. Пане Ігорю, ким були ваші предки? Що вам вдалося дізнатися? Мой самый древний предок, которого мне удалось найти, это Гулько Андрей Тимофеевич. Он был казаком Изюмского полка. 9-е колено, Андрей Тимофеевич, 1662 года. И проживал он в Маяках по документам. Пращури пана Ігоря жили в селищі Маяки та у місті Слов'янськ, а це одні з перших поселень на території Дикого поля. І були вони всі українськими козаками. Пане Ігорю, коли ви розкопали ось цю інформацію про своїх рідних, по факту про те, що відбувалося 4 століття тому, майже 4 століття тому, там на сході України, що відомо взагалі про ці території? Що там було в ті часи? Начало 17 века. Озера, которые находились здесь, соленые озера, они привлекали, можно сказать так, современным языком, предпринимателей, которые приезжали сюда
для того, чтобы наварить соль. Соль была в то время стратегическим продуктом, не было холодильников, нужно было как-то хранить продукты, использовать ее при выделке кож, мехов и так далее. Она была очень популярным товаром. Позже, вот если мы возьмем 1653 год, значит, царь направляет сюда воеводу Григория Куракина для того, чтобы определить, что происходит здесь на Торских озерах, кто здесь занимается солеварением, и в дальнейшем для того, чтобы взять, так сказать, под свой контроль эти все промисли. Якщо московський цар відправляє свого посланця розвідати, що, де і як, то це означає, що всередині 17 століття тут і близько не було московитів. А те, що Куракін побачив на місці сучасного Слов'янська, він описав у доповідній і надіслав її царю. Його відповідь збереглася до наших днів і знаходиться в російському архіві давніх актів. Ще до війни Ігорю Гульку вдалося отримати копію цього документа. 1653 год пишет докладную Григорий Куракин следующего содержания. Пришли где на Тор с зарубежных Черкас 400 человек без жен и без детей, не на житье, а для самого варенья. А атаман у них черкашинин Иван Лысой города Полтавы. Полтава это в то время называлась так Полтава. Приезжают для соляного варенья и живут на Тару недели по 2 и по 3, а украины, где твоих государевых городов, людей на Тару нет. Здесь имелось в виду, что государевых людей это служилых людей. То есть кого-либо из представителей власти московского государства в 1653 году не было. Ну-ка, а можете цей момент прояснити? Щось не дуже мені зрозуміло. Черкеси зарубіжні прийшли обозом. Це... Не черкес, не путайте. Черкасы это казаки. Черкасы в то время казаков называли черкасами. Отже, саме козаки всередині 17 століття починають освоювати ці землі і засновувати перші міста майбутньої Донеччини. І це придумали не ми, це написано в російських історичних актах. Цей простір, рівно віддалений від адміністративних центрів, вабив тих, хто вмів воювати, виживати в суворих умовах і банально хотів знаходитися подалі від будь-якої влади. І насамперед йдеться, звісно ж, про козацтво і насамперед про Запорізьке. У перші десятиліття свого існування майбутні Донеччина і Луганщина були територією вільних людей. Сюди тікали від влади, від переслідувань, і всі прибулі козаки жили лише за своїми звичаями. Вони закладали тут поселення – Солоний, він же майбутній Слов'янськ, Райгородок, Ямпіль. А згодом, коли неподалік знайшли нові солоні озера, містечко Бахмут. Спершу влада Московського царства з козаками намагалася не сваритись, а іноді навіть задобрювала. Козаки були потрібні московитам, адже дике поле, яке обжили і охороняли козаки, було гарним фронтиром для кордонів Московії. Але апетити московських царів поступово зростали, особливо після підписання так званих березневих статей – угоди між козацькою старшиною на чолі з Богданом Хмельницьким і московським царем. Згідно з ними, козацькі землі потрапляли під протекторат Росії. Власне, від 1654 року, формально, ці терени в кінцевому рахунку під зверхністю московського царя. Але це українські терени, вони ж не напряму під зверхністю. Вони входять до Гетьманщини, а вже Гетьманщина має стосунки на договірних засадах із Московією. І хоча угода мала бути, так би мовити, партнерською, визнання правління царя і військова служба козаків у обмін на захист української держави з боку Росії, царська влада надалі про свої обов'язки воліла не згадувати. І почала сприймати козаків як своїх підданих, а їхні землі, зокрема і Донбас, вважати своїми. Це не був перелам, це був розтягнутий у часі процес приборкання козацтва. Так? Він, мабуть, розпочинається з Петра І. Петро І – прибічник регулярної централізованої держави. Він починає накладати лапи на козацькі промисли, на той самий соляний промисел, наприклад, в Бахмуті, або на вінокуріння.
У 1704 році Петро І забирає соливарні Бахмуту в державну власність Московії і оголошує, що відтепер сам буде вирішувати, хто буде ними користуватись. Але мешканці цих земель коритись не звикли, і Петро І посилає каральний загін, який має продемонструвати місцевому населенню його владу. Але він не очікував, що козаки розіб'ють посланий царем загін і піднімуть повстання. Його очолює уродженець Харківщини, донський козак Кіндрат Булавін. До Булавіна стали приставати аж цілими станицями. Тобто почало розгортатися таке стихійне антимосковське повстання. План був, звісно, щирий, але цілком авантюрний. Тобто спочатку йдемо на Вороніж, а потім на Москву. Булавін, до речі, з'їздив також на Запорізьку Січ, де розповів про свої плани, і до нього пристала певна кількість добровольців з числа запорожців. У Москві відреагували на це дуже гостро. Реакція Петра І тоді, 300 років тому, дуже нагадує те, що відбувається зараз. Села, що підтримали повстанців, буквально спопиляють, а місцевих козаків, які жили на території сучасної Луганщини та частково Донеччини і не хотіли коритися російській владі, винищують із особливою жорстокістю. Їх вішали, їх вбивали, їх поширений оцей спосіб, на кол саджали. Потім йде дуже страшна репресивна каральна кампанія. На Луганщині повністю вижигають цілі поселення. Та ж сама Старобільщина, Біловодщина, Сватівщина, Новопсковщина, по суті, вигорає в 1707 році. Просто край знелюднив, і він таким і був деякий час. Найбільше жертв цієї кривавої розправи буде там, звідки почалася вся ця історія – у Бахмуті. Через рік Петро І побуває на згарищі Бахмута і на власні очі побачить знищені соливарні і залишки фортеці. Тверезо оцінивши ситуацію, цар дає наказ негайно почати відбудову фортеці. По-перше, через усе ще шалену прибуткову сіль. По-друге, через вигідне стратегічне розташування. Те, якою була ця нова відбудована фортеця, ми побачимо з вами просто зараз. Дивовижно, але у шведському архіві зберігається ще одна неймовірна знахідка – оригінал плану міста Бахмут. Для вчених ця мапа досі загадка. По-перше, невідомо, хто був її автором. Позначки на ній написані старонімецькою мовою. По-друге, архівісти називають лише орієнтовну дату її створення і припускають, що це 30-ті роки 18 століття. Тут ми маємо план фортеці Бахмут. Цей план вже, безумовно, досліджували українські вчені, і вони зробили переклад того, що тут позначено на цій мапі. Наприклад, перший пункт – цитадель, далі соливарні, це соляні колодязі, Д – канцелярія, Е – соляні амбари, Ф – канцелярія з провіантом. Стара лінія укріплень у нас на Л, М – нова лінія. Ну-ка, чекай, давай подивимось десь. Ага, от стара лінія укріплень, я бачу. Слухай, дуже цікаво. Взагалі це виглядає як новозбудоване містечко. Вважають, що це було побудовано після повстання, яке відбулося недалеко від фортеці Бахмут. І все, що було зруйновано, було відбудовано, скажімо так. Найбільше в цій історії мене дивують ці історичні паралелі, тому що по факту ми говоримо про події, які відбувалися в Бахмуті. І як тоді росіяни, по факту знищили містечко, яке там було, і почали там будувати щось своє. Так само і зараз. Вони знищили Бахмут, або якщо ми подивимось на Маріуполь, вони знищили Маріуполь, тепер починають там будівництво якихось мікрорайонів і маркують цю територію вже як таку, що належить їм, там, споконвічно і так далі. Звільнили. Проте в світі навіть тоді ці території все ще знали як українські. Ось замітка в британській газеті The London Gazette 1737 року. У ній повідомляється, що в Бахмут повертаються підрозділи російської армії після чергової військової кампанії. Але зверніть увагу, британські журналісти називають Бахмут Україною.
Нині відомо, що операції цієї кампанії закінчено. Повідомляється, що фельдмаршал Лассі зі своєю армією йде до Бахмута в Україні. А далі фактично анексовані козацькі землі російські імператори один за одним намагаються максимально заселити. Але не українцями, а більш лояльним до російської влади населенням. Спершу імператриця Єлизавета вигадує Слов'яно-Сербію – окрему адміністративну одиницю на території Донбасу. Імператорським чиновникам наказують вербувати сербів, але по факту мешканців Балкан різних національностей для переїзду. Задум був грандіозний – заманити тисячі сербів і сформувати з них військові поселення, що тяглися б смугою від Бахмута до сучасного Луганська. І в такий спосіб вбити двох зайців – захистити кордони імперії від кримських татар та турків та зменшити потік українців з Гетьманщини. Переселенцям пропонували чудові на той час умови – землю в довічне користування, пристойну зарплатню, а згодом і пенсію, пільги на торгівлю. Але план російського уряду зазнав фіаско. Переселенців було в рази менше, ніж планувалось, тож так звану Слов'яно-Сербію все одно заселяли здебільшого українці. Ту ж політику продовжує іще одна імператриця, тепер вже Катерина II. Саме за її правління Росія завойовує та анексує землі на півдні сучасної Донеччини. Аби вкорінити тут свою владу і освоїти анексовані землі, вона завозить іноземців. Спершу своїх земляків-німців, яким дарує землі й пільги. Німці утворюють на Донбасі десятки колоній. Деякі з них називають поетично, наприклад, «Квітуче поле» чи «Долина любові». Друзі, я думаю, ви чули про те, що на Донеччині мешкає чимало греків. І зараз ми зустрінемось з одним з них. Цього чоловіка звати Ісидор Бедасен. Він історик і до війни він жив в Маріуполі, але зараз тимчасово приїхав до Одеси. Ми поговоримо з ним і спробуємо дізнатися, як взагалі греки опинилися на Донеччині і як їхня історія пов'язана з історією цього регіону. Ісидор, вітаю. Вітаю. Ісидор, якщо починати з самого початку, як взагалі греки опинилися на Донеччині? Греки опинились на Донеччині вперше як такі вимушені переселенці свого роду. Ця історія вона починається наприкінці 18 століття, коли за підсумками одного з російсько-турецьких війн Кримське ханство перестало бути васалом Успенської імперії, стало начебто незалежною державою, але справді стало протекторатом вже Російської імперії. Але Росії було замало протекторату. Вона хотіла повністю анексувати Крим, приєднати його до Московії та зробити його своєю новою військовою базою для подальших війн. І почати Катерина II вирішила з того, аби максимально розгойдати економіку Кримського ханства. Православні греки століттями жили пліч-опліч разом із кримськими татарами-мусульманами. Але Катерина II оголошує, що православних греків потрібно терміново рятувати від нібито утисків з боку кримських мусульман і переселити з півострова. Вони протягом багатьох століть, за ними так економічна роль була закріплена. Це були селяни, які виробляли певні продукти, і це були міське населення, ремісники та купці. І Російська імперія у майбутньому думала, що, по-перше, Кримське ханство воно втратить дуже велику частину своєї економіки за рахунок того, що ці люди перейдуть, вийдуть з ханства. Люди для імперії були лише ресурсом, який мав допомогти в реалізації її планів. Але про це греки дізналися пізніше. А спершу вони разом із родинами і худобою вирушили у довгу дорогу з Криму на Донбас, яка тривала, уявіть собі, майже 2 роки. Вони не лише втратили домівки, багато загинуло від хвороб чи поганих умов ще в дорозі. Вони прийшли на територію Донеччини вже проміжок між 1779-1780 роком.
Незважаючи на те, що логічно було б спочатку, що Донецька область заселялася з півдня, насправді греки прийшли зі сторони сучасного Бахмута та Донецьку в область. Вони отак от... А чого такий гак виходить? Тому що обіцяли їм дати землю біля Дніпра, вони прийшли, а там виявилося, що живуть українці. І Російська імперія така, давайте ви один рік проживете у степу, а потім ми вам знайдемо землю. І таким чином обманули греків, і тому пішли через північну частину області. У 1780 році більшість греків вже перебувала на тих місцях, де вона і зараз живе. Грекам обіцяли, що ті, хто проживав у містах Криму, вони будуть мати можливість оселитися у місті. Ось на Донеччині вже грекам дали Маріуполь, таке місто. Воно спочатку мало назву Павлівськ, там проживали нащадки козаків, ще з часів, коли там були запорожці. А потім місце було вже з приходом греків перейменовано. І воно цю назву Маріуполь саме якраз за греків отримало, правильно? Так. Вже у грамоті Катерини II, у документах того часу Маріуполь є під цією назвою. Греки, які населяли різні села, вони осіли у селах навколо Маріуполя. Але і на цьому Катерина II не зупиняється. Вона планує нову війну з турками, а землі Донбасу перетворює на тил для своєї армії. За її ж наказом тут починають зводити кінні заводи, аби вирощувати коней для російської кавалерії. Наприклад, неподалік Біловодська засновують Деркульський кінний завод. Цариці хотіли догодити настільки, що навіть побудували конюшні у формі монограми Є2. Щоправда, цариця навряд могла б оцінити, адже побачити це можна було лише з висоти пташиного польоту. Катерина II була українофобкою та ненавиділа саме явище козацтва. І якщо її попередники визнавали Донбас історично козацькою землею, то цариця Катерина забороняла навіть згадувати про козаків на цих землях. Створила свою адміністративну структуру, наводнила край дворянами російського походження, перетворила запорожців у некозаче населення, накинула сюди свою соціальну структуру, а в перспективі впровадила кріпацтво. Захланну цю модель, яка відкинула край назад. Але головна мета якраз полягала в тому, щоб і перелицювати цей край на російський взір. Але цього не вдалося зробити. Бо українське населення домінувало. Саме наприкінці XVIII століття в цьому краю розпочинається інший історичний сюжет, принципово інший історичний сюжет, в результаті якого і поставив цей промисловий край, який ми називаємо Донбасом. Я прилетів до Великої Британії, і знаєте, друзі, в це важко повірити, але саме з цією країною пов'язана історія нашого Донбасу. Росіяни розповідали і розповідають про те, що нібито Російська імперія, а потім Совєтський Союз перетворили Донбас на промислове Ельдорадо. Проте ні. Він має європейську історію, тому що розбудовували Донбас якраз європейці. Саме звідси, з Великої Британії, походять засновники обох обласних центрів регіону – Донецька та Луганська. Історія нашого Луганська почалася з весілля у далекій Шотландії. Шотландець Чарльз Гаскойн одружується з донькою місцевого промисловця та, крім посугу, одразу ж отримує солідну посаду в його компанії. Завод Керон займався металургією і виготовляв зброю для британської армії, а згодом і на продаж. Але Гаскойн не відрізнявся управлінським талантом і водночас не цурався тіньових оборудок, тож скоро і його репутація, і його статки зазнали краху. І зрештою він майже збанкрутував і розсварився з багатим тестом. Це був справді талановитий фахівець, але, на щастя для росіян, він був поганим бізнесменом. Поки Гаскойн марив великими грошима, Катерина II мріяла про нові воєнні перемоги і загарбання нових територій. Але крім амбіцій та грошей, в Російської імперії для цього нічого не було. Зброя, якою була оснащена армія, на десятиліття відставала від європейських армій. Тоді цариця доручає своїм чиновникам шукати фахівців у Європі та переманювати їх до Росії.
Серед таких був і Чарльз Гаскойн. У технічно відсталій Російській імперії Гаскойн миттєво стає зіркою. Йому доручають модернізувати кілька заводів, щедро обдаровують регаліями і грошима. Він пригадав, скільки в нього проблем з кредиторами, з урядовими замовленнями, і без жодних вагань назавжди покинув береги Туманного Альбіону. Гаскойну доручають збудувати ливарний завод та самотужки обрати для нього місце. Гаскойн вирішує почати будівництво на березі річки Лугань, на місці колишніх козацьких поселень Кам'яний Брід та Вергунка. Аби забезпечувати роботу заводу, на Донбасі починають розробку шахти в місцевості, яка має назву Лисяча Балка. Так, з легкої руки Гаскойна поселення навколо заводу та шахти згодом розростаються у міста Луганськ та Лисичанськ. А от сам завод стане повним провалом. Спершу виявляється, що місцеві копалини не зовсім підходять для технології виробництва, а потім починаються проблеми з логістикою. На місцевих селян просто наклали повинність доставляти певну кількість вугілля щороку з Лисячої Балки на завод. А як це робити? Підводами, тобто кіньми. Щонайменше півроку, тобто весну і осінь, дороги були б майже непроїзними. І, відповідно, завод постійно зупинявся через перебої з постачанням вугілля. Навіть після смерті Гаскойна завод кілька разів намагалися реанімувати, змінювали профіль і технологію виробництва, але майже через 80 років після заснування його таки закривають. І уявіть собі, маючи у своїй власності такі безмежні багатства, корисні копалини Донбасу, за всі ці роки Російська імперія виявилася неспроможною освоїти їх і побудувати тут бодай одне успішне підприємство. Російський уряд вирішив тоді піти простішим шляхом і просто запросив на терени Донбасу західних промисловців та інвесторів, які приїздили сюди уже з своїми технологіями, своїми кадрами, своїми грошима. Охочі ризикнути знайшлись. І це знову був британець. Успіх його металургійного бізнесу на Донбасі був настільки вражаючим, що він не лише заробив чималі статки, а й залишив помітний слід в історії України. Друзі, зараз ми у Вельсі, це місто Кардіф. І ось тут, в архіві Гламорган, зберігаються десятки унікальних документів про засновника Донецька, валійця Джона Х'юза. Ким був цей чоловік і що відомо про розбудову Донецька, в нас з вами є унікальна можливість про все це зараз дізнатися. Привіт. Вітаю, Сьюзан. Вітаю в архіві Гламорган. Дякую, радий познайомитись. Це так цікаво знаходити інформацію про українську історію так далеко від України. Несподівано, чи не так? Тож у вас є документи, пов'язані з регіоном Донбасу? Так, є. І ми з радістю покажемо їх вам сьогодні. Так. Заходьте. Ми вже підготували для вас декілька документів і фотографій. Почнемо звідси. Це старі фотографії з кінця 19 століття? Так, 19 століття. На цих унікальних світлинах перші роки існування нашого Донецька. За ними можна простежити, як крок за кроком в степу виростало майбутнє місто. І з'явилося воно тут завдяки вихідцю з Уельсу, який вирішив побудувати в Україні металургійний завод. А оце сам чоловік, справжній засновник Х'юзовки, нині Донецька. Джон Х'юз був вихідцем з міста Мертертідвіл. На Донбас він вирушив в 1869 році. 1869. Дуже цікава постать. Як він заробляв на життя до того, як переїхав до Донбасу? Він розпочав роботу в Мертері, в залізничних майстернях. Потім він переїхав до міста Ньюпорт, де працював на залізорудному заводі. У нього була власна залізорудна майстерня. Він одружився там на доньці чоловіка, який управляв місцевим пабом. Паб постачав пиво для залізоробів. Х'юз одружився з донькою і мав, наскільки я знаю, 8 дітей. 8 дітей?
А звідти він переїхав до Лондона, щоб очолити суднобудівний завод. Ага. Він постійно вигадував нові речі. Було багато патентів на його нові винаходи в області озброєнь. Броня кораблів було його основним напрямком. Окей. Коли представники російського флоту дізналися про нього, вони вирішили, що Юс може стати йому нагоді, і запросили його до Росії, до Санкт-Петербурга. Вони хотіли запропонувати йому роботу на фронті Кронштадт в Балтійському морі. Окей. Юс розглядав таку можливість, але зрештою я не зовсім розумію, як це сталося, але він вирішив, що він хоче працювати на себе. І опинився в далекій Україні, на Донбасі. Ага. Зрештою, у кінці 1869 року він вирушив з невеликою групою валійських залізничників, щоб побудувати це. З нуля на абсолютно пустій степовій місцевості. Він спочатку приїхав разом із групою валійських залізничників, але протягом усієї історії Юзівки він наймав людей і залучав робітників з усього об'єднаного королівства, шотландських інженерів, англійців та досить багатих валійців. Він використовував, звісно, і місцевих робітників і старався їх навчати. Проте завжди була нестача гірних інженерів, тому він в основному використовував своїх фахівців з Великої Британії. А що це? Коли робітники з Уельсу вирушали в дорогу, вони повинні були мати дозвіл на подорож через Європу. Тож це паспорти, які видавалися окремим робітникам з Великої Британії. Ми можемо на це подивитися? Так, мені слід бути дуже обережним, оскільки це не копія, так? Це оригінал. Це оригінал, так. Скільки людей із Великої Британії приїхало до Юзівки? Ми не знаємо точну кількість, ми дійсно не маємо таких даних. А чи є у вас якісь листи, описи з того часу? Можливо, спогади робітників, які приїхали з Великої Британії на Донбас? Я просто хочу зрозуміти, якою вони бачили цю територію. Так, вони часто розповідали про погоду. Звісно, вони ж були британцями. Сніг був великою проблемою. Думаю, він був для них шоком. Дуже швидко з невеликого робітничого селища в голому степу Юзівка перетворюється на європейське містечко. З крамницями, школами, сучасним вокзалом, театром, церквами для представників різних конфесій. Для мешканців молодого міста Юзівка побудували лікарню з новітнім на той час обладнанням. Тут була навіть своя футбольна команда. Це дійсно дивовижно, оскільки, коли я дивлюся на це фото, я розумію, що все почалося з абсолютно... Так, з нуля. І, ймовірно, він доклав багато зусиль, щоб розвивати цю територію. Так, все почалося з цього і закінчилося цим. О, Боже мій. Це, здається, те саме місце. І скільки років це зайняло? Це було тут 1870 рік, а це 1879. Так що це не так вже й довго взагалі. Так. І тут усе ще можна побачити степ, ось тут позаду. Отже, це ще більше фотографій, в основному в степу. На цій ви можете побачити місто, яке виростало навколо сталеливарного заводу в степу. А це в центрі православна церква. Це одна з основних вулиць. Виглядає трохи як американський вестерн. Так, точно. Так. Донбас і дійсно перетворюється на такий собі дикий захід. Робити бізнес сюди їдуть фахівці і підприємці з усієї Європи та навіть з-за океану. Зарубіжні біржі заповнюють акції компаній з Донбасу. Іноземні промисловці починають виробляти тут буквально все – від чавуну до соди, від ртуті і паровозів до пляшок. Степ Донбасу обростає гірничими, металургійними та машинобудівними підприємствами. Аби забезпечити рух товарів і матеріалів, у регіоні активно розбудовується залізниця.
Іноземний бізнес в Донецькі степи вабили гроші, великі гроші, навіть дуже великі гроші. Окрім величезних держзамовлень, імперія давала іноземним промисловцям майже безлімітну робочу силу, причому дуже дешево і безправно. Крім того, вони отримували в користування багаті надра Луганщини і Донеччини. Ну і, власне, за рахунок всіх цих трьох чинників бізнес на Донбасі був дуже прибутковим. Друзі, ми зараз перебуваємо у посольстві Бельгії, і зараз ви зрозумієте, чому. Вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Я вас представлю. Це Фредерік де Вельтер, і він радник посольства Бельгії в Україні. У мене кілька питань до вас щодо Донбасу. Будь ласка, сідайте. Дякую. Чи могли би ви розказати мені трохи більше про бельгійські інвестиції на Донбасі? Це зовсім невідома сторінка української історії. Все розпочалося, будемо говорити, у другій половині 19 століття. Бельгія на той час була, так би мовити, однією з найбільш індустріалізованих країн європейського континенту. Ймовірно, перша індустріальна країна європейського континенту після Великої Британії, де почалася промислова революція, як ви певно знаєте. І отже, була величезна, як би вам сказати, індустріальна експансія з Бельгії. Оскільки Бельгія є досить компактною країною, вона почала розглядати можливості за її межами. Те, що було відкрито великі та легкодоступні поклади вугілля та залізної руди, стало одним з визначальних факторів, так би мовити, для бельгійських інвесторів приїхати сюди, на Донбас. А що вони виробляли? Бо я бачу тут у вас деякі папери на вашому столі. Це якісь облігації? Так, це так звані облігації чи зобов'язання, як вони кажуть французькою, різних бельгійських компаній. Наприклад, ось у вас є вугільні облігації вугільної шахти. І це була одна з багатьох бельгійських вугільних шахт того часу, розташованих у Донбасі. І це так, назва компанії. Ага, назва компанії. Так. Багато з цих бельгійських компаній були фінансовані бельгійцями. Багато компаній також були включені до списку на Брюссельській фондовій біржі, де, як і сьогодні, вартість цих компаній коливалася з часом. Таким чином, існувала ціла, скажімо, мікросистема, де бельгійці могли, скажімо, інвестувати свої особисті гроші, чи то у акції компанії, чи в облігації компанії. Добре, а друга облігація? Це облігація. Колись вони, будемо говорити, виготовляли сталеві листи, які потім використовувалися для всіляких машин, для поїздів. Вони мали безліч застосувань. Так. І це, ймовірно, з 1898 року. Так, це перед 1900 роком. Правильно. Це був час, так би мовити, справжнього розквіту бельгійських інвестицій чи інвесторів на Донбасі. Масштаби бельгійських інвестицій були настільки колосальними, що бельгійці навіть називали Донбас своєю 10-ю провінцією. Крім виробництва, європейці привозять на Донбас свої передові технології, звичаї та розвивають інфраструктуру. Наприклад, в окупованому нині Лисичанську лише навколо одного содового заводу Ернеста Сольве бельгійці звели близько 30 споруд. Це житлові будинки, лікарня, гімназія. Цікаво, що більшість протрималась аж до повномасштабного вторгнення. І бельгійці, і німці, і голландці, і французи вкладали великі досить гроші в це виробництво, яке приносило прибутки. Вони ставилися до цього вже з якимось європейським досвідом, з європейським баченням, як
має все це функціонувати. Допомога тим самим робітникам, службовцям, це і житло, і елементарні речі, починаючи від водогону і каналізації, закінчуючи якимись школами і церквами. Звісно, у декого може виникнути запитання: окей, іноземці – це все дуже круто, але де в цій історії українці? І де тут, на сході України, сама Україна? А вона насправді нікуди не дівалася з тих часів, коли козаки заснували тут перші міста і добували сіль. На відміну від росіян, українці знали, що робити з цією землею та її надрами, і вміло господарювали. Приміром, один із найуспішніших бізнесів на Донбасі побудував українець, харків'янин Олексій Алчевський. Мені би дуже хотілося розповісти цю історію в самому Алчевську, але це неможливо, тому що це місто вже 10 років як окуповано росіянами. Причому захоплювали вони його з гаслом «Освободім ісконно руські землі». І це про місто, яке, в принципі, було засновано українцем. Причому Алчевський був не просто бізнесменом, він був людиною, яка мала дуже потужну проукраїнську позицію. І, наприклад, в часи, коли було заборонено навіть вшановувати українських героїв, він встановив погруддя Тараса Шевченка в себе на подвір'ї. Друзі, зараз ми приїхали до Харкова, в місто, де мешкав Алчевський, і зустрінемось тут з його пра-пра-онукою. Пані Олено, вітаю. Добрий день, вітаю вас, да, рада бачити. Я теж. Я так розумію, що ми не просто так в цьому місті зустрічаємось, тому що це будинок, який належав Олексію Алчевському. Так, це будинок Алчевських, Олексію Алчевському, Христині Данилівні Алчевському. Вони тут мешкали. Олексій Алчевський був одним із найбагатших українців того часу, і успіху він досягнув завдяки феноменальним здібностям і розуму. Від народження Алчевський захмарних статків не мав. Його батько був звичайним купцем у Сумах. Згодом молодий Олексій переїхав до Харкова, де відкрив крамничку і торгував чаєм. Цікаво, що виходить, що Алчевський, він пройшов такий шлях від дрібного, від малого бізнесу до розбудови такої потужної імперії. Він зацікавився банківською справою і поступово став спочатку банкіром, а потім вже промисловцем. Тобто звернув увагу на місця знаходження полезних іскопаємих, як кажуть, так, і там вже будував своє виробництво. Спершу він вкладає гроші у видобуток вугілля на Луганщині. Потім інвестує в металургію. Спільно з усе тими ж бельгійцями купує акції заводу «Руський Провіданс» у Маріуполі. А потім будує на Луганщині власний завод. Саме навколо цього заводу виросте Алчевськ. Неймовірно, але підприємства, в які інвестував Алчевський на Донбасі, пережили усі історичні перипетії ХХ століття і успішно працювали аж до початку російсько-української війни. Це, зокрема, металургійний комбінат Ілліча в Маріуполі, де українські військові героїчно тримали оборону під час боїв за місто у 2022 році. Але з-поміж промисловців своєї доби Алчевський вирізнявся не лише талантом фінансиста. Він не приховував своїх проукраїнських поглядів. Ось тут ми бачимо, оце фотографія Христини Данилівни, молодої, а це Олексій Кирилович. В архіві Олени є світлини дітей Алчевських у вишиванках. І це в часи, коли навіть українська мова була під забороною. На території сучасної Луганської області, там не тільки промисловість була Олексія Кириловича. Дружина Алчевського Христина теж мало нагадувала дружину мільйонера. Замість паризьких мод і поїздок на води вона відкривала школи, де до урядової заборони дітей навчали українською. Вона ж запропонувала і запросила туди Бориса Грінченка, і він деякий час працював з Христиною Данилівною. Дуже важливо розуміти, що Алчевські не тільки розбудовували підприємства, що вони вкладали в цю землю, вкладали в цих людей, які тут жили, вкладали в українців. Історично в цьому краю завжди переважали українці, і вони становили тутешню етнічну більшість.
Росіяни, звісно, жили тут також здавна, тому що це пограниччя російсько-українське, і інакше бути не могло. Але інтенсивне збільшення частки російського населення тут почалося саме в другій половині 19 століття, і спричинено це було саме індустріалізацією. Попри наплив заробітчан із російських губерній, на Донбасі в цей час, однак, переважають українці і українська мова. І це підтверджують дані з російських документів, матеріалів всеросійського перепису населення 1897 року. Під час опитування людей просили також назвати свою рідну мову. У Бахмутському повіті, тому самому, до якого масово їхали заробітчани з російських губерній, 58% населення було україномовними проти 31 російськомовних. У Старобільському повіті, це сучасна Луганщина, і тут переважало сільське населення, україномовних було 83%, російськомовних лише 14%. Але найбільш нищівні для російської пропаганди дані з Маріупольського повіту. Тут українською мовою говорили 46% мешканців. На другому місці була грецька, нею спілкувалися 19%. Російська була аж на третьому. Нею говорили лише 14% мешканців, абсолютна меншість. І зверніть увагу, такі цифри на Донбасі були після понад 20-річної заборони на україномовні школи, книги і газети. Але повернімося до Алчевського. Наприкінці 19 століття його кар'єра на піку, а статки сягають 30 мільйонів карбованців. Та саме в цей момент у Європі починається промислова криза. Попит на продукцію Алчевського різко падає, але він не зупиняє завод. Через те, що дуже дбав про людей, що з ним працюють чи на нього працюють, він тягнув до останнього, так би мовити. І дійсно він поїхав в Петербург. У Петербурзі Алчевський хотів вибити кредит або державне замовлення, яке допомогло би підприємству пережити кризу. Про що саме за зачиненими дверима говорили міністр фінансів Вітте та Алчевський, назавжди залишиться таємницею. Вийшовши від міністра, Алчевський пише листа своєму синові і вирушає на залізничний вокзал. Але не для того, аби повернутися додому. Того ж дня тіло українського мільйонера знайдуть на коліях Варшавського вокзалу в Петербурзі. Довгий час припускали, що Алчевського вбили. Але в архіві Олени зберігається копія того самого передсмертного листа Олексія Алчевського. «Прости твоего несчастного отца, принесшего вам и многим людям столько горя. Суди сам, был ли я злодеем, и прости меня». Мене ця історія, насправді, просто вразила, тому що людина, яка так багато зробила, покінчила життя самогубством. Що після цього з його підприємствами стало? Підприємства відійшли Рябушинські. Це якраз російські підприємці. Неприємно, що досить швидко після всієї цієї історії, що відбулася, якраз Рябушинські отримали те державне замовлення, по яке їздив Олексій Кирилович. Це схоже на рейдерський захват, як зараз кажуть. Але, як кажуть, бумеранг наздогнав їх досить швидко. Рябушинські втратять усе в 1917-му, коли розпадеться Російська імперія і почнеться революція. В листопаді 1917-го в Києві проголошують створення Української Народної Республіки. Того ж дня в Бахмуті над будівлею земської управи вперше в історії Донеччини піднімають жовто-блакитний прапор. Для Росії навіть такий плакат був десь тоді випущений, що «Донбас – серце Росії». Їхній російський вождь казав, що без Донбаса ми пропадемо. І тому обіцяйте все, що завгодно, дуріть як хочете, але щоб Донбас був нам. І для них це було питання життя і смерті. І більшовики починають сумлінно виконувати це завдання. Масово засилають на заводи і шахти агітаторів. Ті обіцяють місцевим робітникам золоті гори. Паралельно більшовицькі загони починають збройний наступ і окуповують Донбас. Триває боротьба за цей регіон між більшовиками і молодою Українською Народною Республікою.
не вистачало ще так сказати, сили у нашої держави, щоб самостійно вирішити ті питання, які контролю над територією. Тоді звернулися до Німеччини, до Австро-Угорщини, підписали спеціальний договір, яким ці країни нададуть нам військову допомогу. У німців була величезна проблема із харчами. І от, значить, домовилися, що ми вам допомагаємо, а ви нам поставляєте продукти харчування. За допомогою союзників, крок за кроком, війська УНР звільняють Донбас від більшовиків, і вже навесні 1918-го армія виходить на кордон із Росією. До наших часів збереглося унікальне фотосвідчення тих подій. Це парад українського війська в Бахмуті. Їх там зустрічали українські робітники і вишили їм такі прапори, написали, що це від українських робітників, значить, українській армії на підтримку. Тобто це було. Ясно, що були такі, які казали, що я не розумію, що ви тут говорите, що для них українська мова дійсно нам не була чужа, тому що він приїхав з якоїсь Тамбовщини і так далі, чи сюди на заробітки. І для нього це було просто місце, я скажу, остарбайтери, те, що називається. Але українській владі не вдається затриматися на Донбасі надовго. Союзники УНР, німці та австрійці, програли Першу світову війну, і через власні політичні проблеми їхня армія покидає Україну. Без них військам УНР не вдається втримати Донбас, і його таки захоплюють більшовики. Іноземні інвестори та промисловці остаточно втрачають свої підприємства, бо лише одним указом більшовики їх націоналізовують. І що робили підприємці, щоб повернути свій бізнес в наступні роки? Бо, наскільки я знаю, Бельгія не визнавала уряд більшовиків протягом кількох років. Відбулася дуже довга суперечка між тодішньою бельгійською владою і невизнаним російським режимом. І вся дискусія в Бельгії була такою, що ми можемо визнати радянський режим лише тоді, коли буде знайдено рішення щодо всіх збитків, які ми тоді зазнали в царській Росії. Для всіх бельгійських інвестицій, які ми втратили. Було створено комітет для захисту бельгійських інтересів. Цей комітет тиснув на бельгійську владу під час їхніх переговорів з радянським режимом, щоб повернути частину своїх втрачених грошей. За підрахунками цього комітету, збитки бельгійських підприємців через захоплення російськими більшовиками їхнього бізнесу становили майже 3,5 мільярдів золотих франків. За сучасними мірками це космічна сума – майже 70 мільярдів євро. Жодної копійки цих коштів власникам повернути не вдалося. Тривалий час велись перемовини між бельгійською владою та радянським режимом, який все ще не був визнаний багатьма країнами, зокрема і Бельгією. Проте, звісно, з часом, як я казав, Росія стала важливим гравцем. І крім того, багато інших країн мали стикатися з реальністю геополітики. Тож все більше країн почали визнавати радянський режим. І, звісно ж, рано чи пізно Бельгія мала прийняти цю реальність, визнавши радянський режим у 1935 році. Відтоді на руїнах Російської імперії почне поставати нова, більшовицька. Радянська влада робитиме з різних народів, які мешкали на Донбасі, один народ – радянський. А головними інструментами для цього стануть пропаганда і терор.
Друзі, зараз ми перебуваємо в місті, де зберігаються документи про злочини і репресії совєтського режиму в Україні за весь час совєтського панування на наших землях. Загалом на цих сторінках, в цих коробках понад 220 тисяч томів різних, абсолютно жахливих справ. Я вам представлю директора архіву СБУ, історика Андрія Когута. Доброго дня. Пане Андрію, я знаю, що взагалі сталінські репресії в усьому Радянському Союзі, вони почалися якраз з нашого українського Донбасу. Про що йдеться? Так, власне, однією з справ, яка розпочала сталінські репресії в кінці 20-х років, це була так звана шахтинська справа, названа за Шахтинським округом. Це рідкісні кадри кінохроніки 1928 року. Москва, будинок Союзів. У залі сотні людей і навіть іноземна преса. Що стало причиною такого ажіотажу? Це перший судовий процес такого масштабу в Радянському Союзі. На лаві підсудних, тільки уявіть собі, одразу 53 людини. І усі вони з Донбасу. Вони фігуранти тієї самої шахтинської справи. Власне, в 27-му році було розпочато цю справу, яка пізніше за назвою округу отримала назву Шахтинська, хоча по факту вона називалася «Справа проти економічної контрреволюції на Донбасі». І в рамках цієї справи було звинувачено інженерів, спеціалістів, тобто тих людей, які безпосередньо були професіоналами своєї справи, керували цією справою на шахтах Донбасу, на різних підприємствах Донбасу, і були звинувачені, що вони начебто вчиняють різні диверсії, які займаються шпигунством на користь Польщі, Франції, Німеччини. Якщо подивитися, підняти матеріали справи, які також зберігаються і у нас, там чітко видно, що справа була повністю сфальшована. У матеріалах справи зберігається схема. Такою, на думку прокурорів, була ця велика міжнародна злочинна організація. Вони запевняли, організація настільки всесильна, що мала агентів у кожнісінькому рудоуправлінні Донбасу та навіть власне бюро у Харкові, тодішній столиці Української Радянської Соціалістичної Республіки. Керували усім начебто польський генеральний штаб, військове міністерство Франції, а також промисловці цих країн та Німеччини. Центр організації був у Парижі, і до нього входили російські та французькі промисловці, які втратили свої підприємства на Донбасі і виїхали до Франції. Організація діяла буцімто саме в їхніх інтересах, колишніх власників шахт. Цитую. Настрій технічного персоналу був, безумовно, контрреволюційний. Більшість інженерів, що стояла на чолі підприємств, передбачала недовговічність радянської влади і чекала на повернення старого. Робота їх була спрямована винятково на користь особистого існування, водночас остаточної загибелі рудників. Усі говорили, чим гірше, тим краще, чи хоч гірше, та інше, і так далі. Ідея цієї справи полягала у тому, що всі обвинувачені начебто працювали на колишніх власників. І якраз якщо ми говоримо про цю схему, то для того, щоб зрозуміти, що це просто є фальсифікат і не відповідає дійсності, то ми з історії знаємо, що Бельгія якраз, наприклад, була причетна до інвестицій і розвиток промисловості Донбасу, Польща натомість ні. Тобто, як тільки ми подивимося на цю картинку, то ми зразу бачимо два основних вороги тогочасного Совєтського Союзу – це Польща і Німеччина. І зразу стає зрозумілим, що це якби схема створена не на основі чогось реального. Це схема створена на основі тієї геополітичної ситуації, яка була необхідна совєтському керівництву в той період. А це звучить як абсурд, якщо чесно. А це і є абсурд. Давайте тоді просто подивимося, власне, на перелік того, хто був звинувачений, для того, щоб розуміти, хто ж це були за люди. Головний інженер, інженер Горлівського рудоуправління, інженер Щербинського рудоуправління, бухгалтер, завідувач проектним відділом. Основна частина цих людей – це люди, які займали доволі високі позиції там на цих шахтах. Фактично менеджмент. Після тижнів, а то й місяців тиску, погроз і катувань, люди були готові підписати навіть найабсурдніші протоколи. Обмовляли себе і своїх колег, називаючи їх членами цієї диверсійної організації. Уся справа, це 55 томів, була побудована виключно на показах підозрюваних, без жодного доказу. Якою ж була доля усіх цих людей?
Із 53 фігурантів справи лише 4 визнали невинними, 5 засудили до розстрілу, решта отримала різні терміни і провели роки у таборах і в'язницях. Цікаве питання, чому всі ці репресії вони почалися саме з Донбасу? Це дуже, як на мене, просто. Донбас – це був промисловий центр Совєтського Союзу на той момент. Попри те, що, звичайно, існували й інші промислові райони, проте Донбас був найбільш розвинутим. Ті закордонні інвестиції, які прийшли в Донбас за часів Російської імперії, створили комплекс, без якого совєтський режим не міг існувати. Відповідно, тотальний контроль над Донбасом, над цим промисловим комплексом був життєво важливим і необхідним для самого існування режиму. Шахтинською справою Радянський Союз остаточно покінчив з європейським минулим Донбасом. Після цього влада вибудовує нову ідеологічну лінію, за якою відтепер має жити Донбас. Ніяких іноземців тут не було. Всі заводи та шахти тут побудував Радянський Союз. Розвинена промисловість регіону – це досягнення партії. І хоча десятиліттями заводи працюватимуть на дореволюційному іноземному обладнанні, навіть згадувати про європейських промисловців буде заборонено. У пропаганду на плакати, книги, газети та кіно радянський уряд вкладатиме шалені кошти. І ось один з прикладів. Це перший в історії українського кіно звуковий фільм, і він про Донбас. Фільм викликає фурор у світі, хоча по факту це радянська агітка. Уголь іде. Донбас іде в наступлення. У ньому мешканці Донбасу начебто дуже тішаться приходу більшовиків і радісно будують так зване світле майбутнє на заводах і шахтах. Але цікавий момент – ось цей кадр. Написи на транспарантах – українською. Так само тут напис «Клюб» за тодішнім українським правописом. Або, зрештою, ось цей. І тут теж українська. Отже, на початку 30-х років Донбас україномовний, і це визнають навіть совєти. Коли ж стається той перелом, після якого мешканців регіону змушують повірити, що Донбас завжди говорив російською і що це їх рідна мова? Одна з відповідей на це запитання чекає мене в незвичному місці. І пов'язана вона з найбільшою трагедією українського народу в 20 столітті. 1932 рік. Села Донецької та Луганської областей усе ще населені українцями. Радянська влада оголошує нереальні плани хлібозаготівлі. Села Донбасу, які їх не виконують, заносять на так звані «чорні дошки». Це означало, що у людей повністю забирали посівне зерно, на них накладають продуктові штрафи, а далі починалась повна продуктова блокада. З села неможливо було виїхати і туди не можна було завезти ніякої їжі. І якщо на шахтах чи підприємствах робітникам видають бодай мізерні шматки хліба, то в селах відбирають усе їстівне. Наслідки були катастрофічними для регіону. Більше про це знає багаторічна дослідниця історії Голодомору Ніна Лапчинська. Вона має документи, у яких зафіксовані страшні цифри. От, наприклад, ми бачимо тут відомості по Новопсковському району. Це Донецька область. Це нинішня Луганська область. Ага. Він виключно аграрний. І там жило українське населення, нормально жило українське населення. І от дивіться, графа пустих домов. Тобто в усіх цих домах люди померли? В цих домах люди померли. От дивіться, 150 пустих домів. І по кожному селу скільки цих пустих домов? Боже мій милий, дивіться тут. 24, 20, 42. А якщо взяти до уваги, скільки було дітей у селянських родинах, то це було і 5 дітей, і 7 дітей. Ці цифри шокують. У Новопсковському районі 697 порожніх будинків. Марківський – 438, Сватівський – 333, Старобільський – 507. Старокаранський, той, де компактно проживали надазовські греки, 400.
Що ж далі відбувалося із цими будинками, закатованих голодом українців? Завозили організаційно великими масами, завозили селян, російських колгоспників. Якщо ми говоримо про Донецьку область, пропонувалося заселити на Донеччину, переселити 3,5 тисячі сімей колгоспників з Івановської області. Це Росія? Це Росія. От вони повинні сюди були переїхати. В постанові від 25 жовтня 1933 року, постанові Раднаркому, яку підписав Молотов, передбачалися різні умови для переселенців, щоб їх заохотити. Вони отримували все. Їм підготовили будинки, відремонтували, були виділені фонди із обласних цих бюджетів на цвяхи, на скло, на пиломатеріали. І місцеве населення мало відремонтувати ці будинки, побілити ці хати. Документи, які ми бачимо, підтверджують, що більшовики не просто винищували українців на Донбасі, вони використали Голодомор для того, щоб штучно змінити етнічний склад регіону. Ось це переселення росіян. Це також цілеспрямована політика зросійщення цих територій? Чи все ж таки їм просто потрібно було кимось ці землі заселити? Воно маскувалось як економічна потреба. А по факту це виявилося, що мінявся національний склад. З приїздом переселенців, згідно з постановами, всіх дітей-переселенців повинні були навчати російською мовою. Приходить 2 дітей в клас. В класі там 15 дітей, які вижили в Голодомор, навчаються українською мовою. Що треба робити вчителю? Переходити російською мовою, викладати. Завозила велику кількість підручників російських. Спочатку робили вкладені в районні газети російською мовою для переселенців. Потім поступово і газети переводили повністю на російську мову, районки для місцевих. Потім виділялися квоти на обов'язкову участь цих переселенців в управлінні селом. Тобто їм повинні були виділити обов'язкові місця в сільраді. І от уявіть, приходить цей член сільради на засідання сільради, там говорять українською мовою, він нічого не розуміє. Що робилося? Засідання сільради проводилось російською мовою. Через кілька років після Голодомору у 1937-му починається доба масових репресій, що увійшла в історію як великий терор. І на історію багатонаціонального Донбасу ці події мали особливий вплив. Вважається те, що Сталін готувався до Другої світової війни. Тому вважав за потрібне знищити так звану п'яту ворожу колону. Починаючи з літа 1937 року, саме радянські органи державної безпеки починають проводити репресивні акції по так званим національним лініям. Найбільше постраждали це німці, поляки, греки, латиші. Ці репресії вони почалися у Надазов'ї з 15 грудня 1937 року. Була видана директива НКВС внутрішня, якою репресії почали набирати обертів. Греків, наприклад, мого дідуся звинуватили, як і багатьох інших, що він начебто учасник контрреволюційної, повстанської організації, метою якої є проголошення на територіях Радянського Союзу маріонеткової Грецької Республіки. Ось всі стали разом повстанцями, всі стали агентами, звісно, розвідки і Греції, і Італії, і Німеччини, фашистських держав, як це було у формулюваннях. І людей почали у селах масово арештовувати. Про масштаби цих репресій може свідчити, приклад моєї родини. У моїй родина ось цього мого прадідуся, вона складалася з нього, з його батька, його дружини та 2 синів. Ось репресії вдалося оминути дітям, тому що вони неповнолітні, та старому діду Саві. Але все рівно, слухайте, це виходить, що майже вся ваша родина загинула. Майже вся чоловіча частина лінії родини, свого роду нам
пощастило, тому що хоча б 2 хлопчики залишилися. Політичні репресії, які стосувалися і українців, і представників інших етносів, були спрямовані саме на те, щоб це ударити по національній самосвідомості цих народів. Так, за кілька років кремлівські функціонери розправляються з тими стовпами, на яких тримався український Донбас, і з нащадками козаків, які першими заселяли дике поле, з народами, які жили тут 1,5 століття і звели на Донеччині і Луганщині десятки міст, з інтелігенцією, яка добре пам'ятала, хто розбудував шахти і заводи Донбасу. Ось так, крок за кроком, Росія робила все, аби Донбас остаточно забув свою справжню історію і змусила його вірити у версію, написану в Кремлі. Край, який спершу був землею вільних людей, поступово стає покірною вітриною комунізму. Але російський міф про Донбас, попри усі репресії та пропаганду, однак не змогли нав'язати усім його мешканцям. А радянська влада так і не змогла впоратись із регіоном. Зараз мало хто пам'ятає, але одним із передвісників розпаду Радянського Союзу були саме масові страйки шахтарів Донбасу. Спершу вони виходять на протест із економічними гаслами, до яких згодом, неочікувано для Росії, додаються вимоги незалежності України. У 2014 році ми мали змогу переконатись, що методи Росії не змінюються протягом останніх 300 років. Спершу брехня та фальшиві обіцянки, а згодом захоплення силою, не рахуючись з ціною. Увесь цей час люди для російської влади лише ресурс, і їхнє життя для неї не варті нічого. Імперські амбіції та бажання остаточно загарбити ці землі вилились у смерті десятків тисяч українців, у стерті з лиця землі міста та у мільйони зруйнованих людських доль. Але, друзі, як ми бачимо з історії, Росії жодного разу не вдалося захопити Донеччину та Луганщину назавжди.